В усіх деталях цих гучних справ давайте розбиратися разом з Анною Маляр, найвідомішим українським юристом-кримінологом. Пані Анно, ради вас вітати, дякую, що прийшли. Ну, просте питання в мене перше до вас. Чи вірите ви, що Максим Микитась та інші впливові фігуранти кримінальних справ можуть нарешті опинитися за ґратами після обвинувального вироку? Чи все ж таки такі гучні справи проти забудовників такого рангу, так, наприклад, його, там, чи Войцеховського можна пригадати, вони скоріше розсипляться? Хочеться розпочати відповідь із фрази, що кожна українська влада має свого Микитася. Навіть якщо фантастично уявити, що він буде відбувати покарання, у що я, зокрема, не вірю, то все одно це не убезпечує інвесторів від того, що вони знову можуть потрапити у таку халепу. Тобто влада ні попередня, ні нинішня не робить нічого для того, щоб убезпечити інвесторів. А насправді це дуже прості схеми, які працюють в усьому світі. Можна, скажімо, заборонити продавати житло, яке там не експлуатується ще, не введено в експлуатацію. Можна фінансувати, як це робиться в Сполучених Штатах, поетапно і фінансує банк. Тобто людина віддає банку гроші, а банк дивиться, який етап будівництва зроблений і фінансує це частково. І тоді в забудовника немає можливості вкрасти гроші і залишити інвесторів, по суті, на мілі. У нас починаються гучні провадження, які, до речі, нічим не закінчуються. Як правило, розсипаються. Так. Так. Але глибинно проблема обманутих інвесторів не вирішується. Я прогнозую, що далі буде наступний Микитась. Тобто, поки є лазівки по обману, то Микитась, не Микитась, так, хтось інший знайдеться а на людях людям, заробить. Поки вони залишаються незахищеними, я просто раджу наймати юристів, коли вони купують і інвестують в недобудоване житло. Що відбувається з розслідуванням вбивства Катерини Гандзюк? Ну, ось ми бачили цього тижня гучні затримання, але потім виявляється, що, в принципі, там обвинувачення зовсім інші. Чи не складається у вас враження, що таким чином можуть, хочуть прибрати, можливо, цих людей від очей громадськості і все? А тут дуже цікавий, багатошаровий такий сюжет. Адже людина, яка затримана, Павловський, насправді був помічником не просто нардепа, а нардепа від Європейської солідарності, ну тоді ще партія Порошенка. І, можливо, ця людина є ниточкою до якихось інших справ цієї партії, до якихось, можливо, інших там порушень попередньої влади. Тому що ми бачимо зараз, скільки проваджень відкрито щодо Порошенка. Очевидно, для них тепер потрібно шукати доказову базу. І може бути так, що ця людина дійсно не дуже їх цікавить у справі Гандзюк, а швидше цікавить у справах, пов'язаних з Порошенком. Ну, як у нас шукають доказову базу, ми можемо бачити по справі над убивцями Павла Шеремета. Ми пригадуємо, як нас переконували в тому, що є залізобетонні докази на всю країну, гучні звинувачення. Нам кричали ледь не з чайників про те, що ну, все доказано, все доведено. І ще ми бачимо на сьогодні, що керівництво поліції МВС пов'язує людей зі скоєнням тяжких злочинів, але у суді їх, в принципі, взагалі-то звинувачення, ну, як мені здається, просто вже почали розсипатися. Ну, зверніть увагу, якщо ми говоримо от про цю новину, що Пуму відпускають, так її називають, так? Тут дуже цікава ситуація. Їй то і не було пред'явлене обвинувачення у справі Шеремета. Хоча на брифінгу ми чули її прізвище Грищенко, так, і її чоловіка, що нібито вони причетні якимось чином, і нібито вони ж якось і виявили слідство на тих людей, які вже безпосередньо причетні до вбивства Шеремета. Але насправді цих обвинувачень їм не пред'явили. І тепер виявляється, що навіть по тому злочину, по якому пред'явлені обвинувачення, теж, очевидно, немає достатньої бази для того, щоб суд прийняв рішення про взяття під варту. Тому суд отак відпускає. Але треба розуміти, що це проміжне рішення, це не завершення слідства, тому може бути ще все, що завгодно. Ну, якщо проаналізувати всі дані офіційні, які ми маємо у відкритому доступі на сьогодні, ви як юрист-кримінолог, що можете сказати, ну, от взагалі,
наскільки монолітна ця справа, наскільки ці докази, якими оперують сторона звинувачення, вони доказові. Ну, якщо ми говоримо про справу Шеремета, то треба розуміти, що тут є окремо кримінальна складова, окремо політична. Більше того, щоб наші глядачі зрозуміли насправді, що за цим може стояти, це звичайна війна відомств МВС і СБУ. Тому що брифінг, по суті, це був такий навіть не натяк, а таке пряме звинувачення Служби безпеки, що це вона людей використала для того, щоб вбити Шеремета, да, чи організувати це вбивство. І зверніть увагу, що буквально за 2 тижні була відповідь, тому що було інтерв'ю від підозрюваного у замаху на Аміну Акуєву і її чоловіка, да, нього є, його називають Дінго, але це Артур Кінарі, який навпаки звинуватив у вбивстві МВС Шеремета представників поліції і людей, наближених до поліції. Тобто це йде гра відомств, їхня війна, вони використовують для цього ЗМІ, а люди не можуть зрозуміти, що відбувається насправді. І через те, що це війна відомств, докази для них є другорядними. Вони забули нам з вами пред'явити докази. Але якщо ви виходите у публічну площину, давайте докази. Бо ви граєтеся не між собою, ви працюєте вже для всього суспільства. Ну, дійсно, а для суспільства доказів немає. За війною відомств, можливо, цікаво спостерігати, але потрібно завжди пам'ятати, що у цих війнах можуть бути і невинні жертви. Абсолютно. Дякую вам за ці відповіді. Анна Маляр, юрист-кримінолог, відповідала на мої питання. На все добре, пані Анно.